Привіт, з вами я, Валерій Бакус, та курс молодого татуся. У маленького Ванюши ростуть зубки, і цей момент запам'ятається батькам на все життя. Ще одне досягнення в житті дитини, яке, на жаль, не проходить безболісно. Тож до появи зубів треба бути готовими перш за все батькам. Як правило, перші зуби починають прорізатись приблизно у 6 місяців. Однак це не завжди так. В деяких цей процес може розпочатись в 3 або 4 місяці. Відомі навіть випадки, коли немовля народжувалось вже із зубами. А дехто може чекати на їх появу до року. Сроки прорізування зубов предрасполагаються генетично. Тобто, залежить від того, коли прорізували зуби у мами, коли прорізували зуби у папи, іноді це може від бабушок, дідушок наслідуватися. Виявляється, що все може розпочатись в будь-який момент. Якщо ви помітили, що у малечі збільшилось слиновиділення, або дитина почала активніше смоктати свої ручки, плакати без причини, погано спати, це вам буде певними знаками. Одним із неспецифічних признаків прорезания зубов является дергание ребенком себя за уши. Он может стучать себя по голове. Когда же прорезываются зубы, то есть ребенка беспокоит боль все-таки больше в десне, то есть челюсти. А челюсть и волосистая часть головы, уши, зона кожи вокруг глаз иннервируются одними ветвями одного и того же нерва лицевого. Сам процесс прорезания зубов может тривати по-різному. У одних діточок все проходить швидко и безболісно. Інші страждають від болю. Пришвидшити появу зубів, на жаль, ані батьки, ані медицина не можуть. Проте допомогти дитинці та полегшити страждання можна. Существують спеціальні гризунки, по-научному вони називаються прорізувателі для зубів. Часто батьки говорять, що от ніяк не гризуть гризунки, а гризуть все, що угодно, крім гризунків. Це не зовсім правильно, потрібно просто підібрати такий, як йому подобається. Тож не думайте, що дитинці сподобається той самий прорізувач, що й вам. Підбирати його слід індивідуально. А от щодо так званих їстівних альтернатив, то відповідь однозначно ні. Очень популярно давать там погрызть морковку, кусочек яблока. Но обычно ж зубы режутся у ребенка еще до начала введения прикорма. Поэтому с этими продуктами он еще не знаком. И нежелательно ему их давать, потому что, ну, с одной стороны, у него может быть на них аллергия. Он может откусить кусок той же морковки и ею подавиться. Якщо ж вже болить нестерпно, то зверніть увагу на різні гелі або інші препарати на основі лідокаїну або гомеопатичні засоби. Однак спершу порадьтесь зі своїм педіатром. Хай щастить!